пригоди Пінокіо. Уривок. Карло Коллоді. На початку казки йдеться про те, як столяр Вишня робив з дерева ніжку для столика. Коли майстер заходився тесати дерев'яне поліно, воно почало плакати і сміятись, мов дитя. Майстер Вишня подарував поліно своєму приятелеві Джепетто, який зробив з нього дерев'яну ляльку – Пінокіо. У ляльки за кілька хвилин виріс довжелезний ніс. Пінокіо одразу ж повів себе як бешкетник. Він утік від свого батька на вулицю, де його ледве встиг схопити за ніс поліцейський. Джепетто продав свою єдину куртку, щоб купити Пінокіо буквар. Пінокіо пообіцяв не пустувати і ходити до школи. Але сталося інакше. Прочитай, як розпочиналися неймовірні пригоди Пінокіо. Пінокіо продає буквар, щоб купити квиток у ляльковий театр. Як тільки перестав падати сніг, Пінокіо узяв під пахву свій новенький буквар, вийшов на вулицю і попрямував до школи. Дорогою він мріяв про гарні, навіть чудові речі, і промовляв сам до себе. «Сьогодні в школі я навчуся читати, завтра писати, а післязавтра рахувати. А потім, вивчившись, я зароблю багато грошей і на перший заробіток куплю батькові вовняну гарну куртку. Та не просто вовняну, я знайду куртку, оздоблену золотом і сріблом з діамантовими гудзиками. Бідолашний батько цього таки заслужив, бо через мене лишився в самій сорочці в такий холод, аби лиш я мав змогу вчитися. Не всі батьки здатні на такі жертви». Поки він казав собі ці зворушливі слова, вдалині почулася музика, свистіли флейти і гупав великий барабан. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, бум-бум-бум. Пінокіо зупинився і прислухався. Музика долинала від маленького селища, що лежало на березі моря. Туди вела довга-предовга дорога. «Що це за музика? Як шкода, що я маю йти до школи! Коли б не це?» Він завагався. «Іти в школу? Чи завернути послухати музику? Сьогодні я послухаю музику, а завтра піду до школи. Школа ніде не дінеться», – сказав нарешті цей шибаник і пересмикнув плечима. Як сказав, так і зробив. Пінокіо звернув на ту дорогу і побіг щодуху. Чим далі, тим виразніше чулись звуки флейт і ударив барабан. Пі-пі-пі, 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 бум-бум-бум. І ось він уже посеред площі, де люди обступили великий дерев'яний балаган з яскраво розмальованою полотняною завісою. «Що це за хата?» – спитав Пінокіо у місцевого хлопця. «Прочитай афішу і дізнаєшся». «Та я б залюбки прочитав, але саме сьогодні не вмію читати». «Браво, Йолопе, то я сьогодні тобі прочитаю. Знай же, на цій афіші червоними, як вогонь, літерами написано «Великий ляльковий театр». «А коли початок вистави?» «Зараз починається». «А скільки треба платити за вхід?» 4 сольдо. Пінокіо з опалу забув про усякі правила пристойності. Не соромлячись, він звернувся до хлопчика.
Ти даси мені до завтра 4 сольдо?» «Я б тобі дав їх за любки», – відповів той глузливо. «Та саме сьогодні не можу». «За 4 сольдо я продам тобі свою курточку». «А навіщо мені твоя паперова курточка? Як піде дощ, вона розлізеться на клаптики». «Тоді купи мої черевики. Вони годяться тільки на розпал». «А скільки ти даси мені за мій ковпачок?» «Гарно я б зробив покупку. Шапка з м'якушки хліба, та миші з'їдять її в мене на голові». Піноккіо потрапив у безвихідь. Він хотів, але не насмілювався запропонувати останнє, що в нього було. Вагався, сумнівався, мучився і нарешті випалив: «А чи не даси ти мені 4 сольдо за цей новий буквар?» «Я хлопець і нічого не купую в хлопців», – відповів його маленький співрозмовник, який виявився набагато розсудливішим за нашого героя. «Я візьму буквар за 4 сольдо», – вигукнув ганчірник, який чув усю їхню розмову. За одну мить книжку було продано. Подумати тільки, що бідний Джепетто сидів дома і тремтів від холоду в самій сорочці, бо купив синові буквар. Ляльки одразу впізнають свого брата Піноккіо і влаштовують йому пишну зустріч, та в найурочистіший момент з'являється хазяїн театру, і Піноккіо загрожує жахлива небезпека. Коли Піноккіо зайшов до театру, там мало не щинилась революція. А треба сказати, що завісу вже підняли, і вистава почалася. На сцені були Арлекін та Полішинель, і вони, як завжди, сварились між собою, обмінюючись погрозами, ляпасами і потиличниками. Глядачі не спускали очей зі сцени і аж за животи бралися від сміху, бо дві ляльки сварились майстерно, ніби справжні люди. Зненацька Арлекін затнувся, повернувся обличчям до зали і, показавши рукою кудись у задні ряди, заголосив трагічним голосом: «О боги, чи я сплю, чи ні? Адже там, унизу, Піноккіо!» «Справді, Піноккіо?» – вигукнув Полішинель. «Так, це він!» – вискнула сеньора Розаура, висунувши голівку з-за лаштунків. «Піноккіо, Піноккіо!» – закричали хором усі ляльки і прожогом вибігли на сцену. «Піноккіо! Наш братик Піноккіо! Хай живе Піноккіо!» «Піноккіо, піднімись сюди, до мене!» – кричав Арлекін. «Прийди в обійми своїх дерев'яних братів!» Почувши таке палке запрошення, Піноккіо одним скоком подолав відстань від задніх рядів до передніх. Ще один стрибок, і він уже на сцені. Неможливо описати всі обійми, дружні стусани щиглі, які дісталися Піноккіо від усіх акторів і акторок дерев'яної трупи. Це була, безумовно, зворушлива картина, але глядачі хотіли дивитися далі виставу, і вони загукали: «Хочемо комедії! Дайте комедію!» Та марно вони рвали горлянки. Дерев'яні ляльки, замість вести спектакль, закричали і загаласували ще дужче. Вони підхопили Піноккіо на плечі і урочисто винесли на передню частину сцени. Та ось де не взявся хазяїн театру. Його звали Жиривогонь. Такий страшний із себе, що навіть дивитися було страшно. У нього була чорна, як вугілля, борода, довга аж до землі. Ходячи, він наступав на неї ногами.
рота мав широкого, як піч, очі блискали, як два червоні ліхтарі. В руках він тримав замашний нагай, сплетений із зміїних та лисячих хвостів. Коли несподівано з'явився хазяїн, усі поніміли, затамувавши подих. Бідні ляльки, хлопчики й дівчатка тремтіли, як осикові листочки. «Ти чого прийшов до мого театру? Чинити неподобства?» – запитав у Піноккіо страшним захриплим голосом хазяїн. «Повірте, вельмишановний пане, я нічого не винен!» «Цить, завтра я з тобою поквитаюсь!» Після вистави хазяїн пішов на кухню, де на товстому рожні смажився на вечерю величезний баран. Та для того, щоб м'ясо добре підсмажилося, не вистачало дров. Хазяїн покликав Арлекіна і Полішенеля і наказав їм: «Принесіть мені отого хлопця, я його почепив у сінях на цвяшку. Мені здається, що він із сухенького дерева і горітиме чудово. Тоді мій баран добряче підсмажиться». Арлекін і Полішенель спершу завагались, але налякані страшним поглядом хазяїна вийшли і незабаром повернулися, несучи по підруки Піноккіо, що звивався, як вугор на березі, і розпачливо верещав: «Ой, татоньку мій, рятуй мене, я не хочу помирати!» Переклад з італійської Юрія Авдєєва.